співвітчизники! Сьогодні ми відкриваємо в університеті меморіальну дошку пам'яті з іменами загиблих студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки як данину нашої вдячності. Запрошуємо відкрити дошку пам'яті ректора університету Ігоря Ярославовича Козина та родичів загиблих. Чоловіка любить. Амінь. Вічною чергу в ревнителях. Ревнителях незалежності, ревнителях правди і боротьби за свою землю, не шкодуючи життя. Оця несвідома, але глибоко виражена віра, бажання віддати життя своє за батьківщину свою, воістину виходить із євангельських слів. Благо є тим, хто душу свою покладе за ближніх своїх. Тому що, поклавши душу, спасе її. Тоді, коли життя бурлить, хочеться жити. І навряд чи хочеться помирати. Але є одне глибоке, велике почуття в людини – це любов. Велика, християнська, божественна любов, яка є в серці. Це не романтика молодих людей, піти і постріляти. Один із подвигів, який звершив один із студентів, це уявіть собі, граната, небезпека, друзі поряд, і твоя відповідь – втікти природньо, стояти дивитися, якось воно буде, і впасти тілом на гранату для того, щоб зберегти життя людей.
вибір є. І ось тут глибина любові, що життя – ніщо. Але я прожив велике, і падає на гранату чоловік. Молодий чоловік падає на гранату. Сьогодні кожен із нас може уявити. Уявіть, граната тут, от біля вас, впала до ніг. Реакція ваша яка буде? Спасайся хто як може, чи все-таки хтось впаде? Я впевнений, що цей дух витає в університеті. Дух своїм життям захистити інших людей. Кожен із вас, я вірю в це, зробив би такий же вчинок. Але сьогодні шануємо ми їх. Це не просто стенд з фотографіями загиблих. Таких стендів по Україні багато. Але це ті, з якими ми жили, з якими ми спілкувалися, грали футбола, дивилися інтернет і багато іншого. Вони були поряд з нами. Ось такі звичайні, прості хлопці, а виявляється, герої. І ми кажемо, вони не вмирають. Вони дійсно не вмирають, тому що невмируча сама любов, яка була в їхньому серці. Настільки велика любов, що за вас були б ви біля них, вони б зробили б той самий вчинок. Чи вчителі, чи викладачі, чи учні, чи однодумці, хто б це не був. Хлопці зробили цей вчинок. Вже за це ми їх повинні шанувати і поважати. Віддати своє життя за друзів своїх. Цей дух в нас витає. Давайте шанувати тих, хто це вже зробив. Не просто встановили меморіальну дошку і все. Заходимо в корпус. І треба подумати, що ми цей корпус, не зруйнований градами, не знищений, заходимо і вчимося. А могло бути і так, щоб стояли бойові руїни. І приклад цього в Україні вже є. Тому шануємо їх, бережемо мир, вчимося і бережемо кожну хвилину життя. І життя воно цінне тоді, коли ти готовий і виховав в собі велике почуття любові. А вчинок – віддати життя своє за друзів своїх. Вічна є їм пам'ять, вічна є їм слава. Воістину, герої не вмирають, бо вони живуть в наших молитвах, вони живуть в нашій пам'яті, і вони будуть жити в нашому шануванні. Проходячи, кожен хай на мить задумається. Ми живемо, тому що вони зробили свій вчинок заради нашого мирного життя. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошуємо маму Андрія Снітка Раїсу Миколаївну. Я хочу просто подякувати всім за те, що ви є, за те, що ви пам'ятаєте, за те, що будете пам'ятати, я вірю. Бережіть пам'ять, бережіть мир. І пам'ятайте, що є такі хлопці, які там дійсно стоять за нас. Тому що коли я запитала свого Андрія, вже будучи він там місяці десь два був, синку, ти для чого там стоїш? Ти хоч розумієш? Ти маленький, ти ще не розумієш світу. Не розумієш, що світ, та людина світ не може поміняти. Він сказав, мама, я стою, щоб це страхіття не прийшло до нас в хату. І я думаю, що вони ці діти згинули не дарма, що вони поміняли стереотип повністю, поміняли нас, дорослих людей. І мені хотілося би вчитися. От він нас дуже багато чому навчив. І мені хотілося і надалі вчитися в нього любити свою землю. Ми любимо її і любили, але ми ніколи не думали, що прийде такий час, що так тяжко буде любити свою землю. Я хочу, щоб ви пам'ятали цих хлопців і мого Андрійка, в тому числі.
що він для нас Андрійко, він для моїх внуків Андрійко. У нас є школа, в якій Андрійко вчився, і якого роді обіцяють назвати його іменем. Мої внуки кажуть, от ми їдемо в школу, і вони кажуть, ми їдемо, бабуся, дивись, Андрійкова школа. От вона в нас вже назавжди буде Андрійкова школа. Дякую за все вам. Дякую, низький поклін, поклін вам за те, що ви просто є. Є такий університет, є викладачі, є Луцьк, є ж наша Україна. Дякую. Вони захищали свою батьківщину. Своїм життям за майбутнє своєї нації, свого народу, вони показали, що цей шлях, який вони обрали, він є правильним. І нашим обов'язком сьогодні ту землю, за яку вони боролися, яку вони освятили своєю кров'ю, не віддати тим ворогам. Слава Україні! Я хочу привітати студентів та викладачів з 75-ю річницею нашого університету. Шкода, що наші хлопці, солдати, побратими не змогли бути сьогодні разом з нами. Коли почалась війна на Сході, українці згуртувалися як ніколи. Також університет безпосередньо у всьому підтримував бійців АТО. Завдяки цим хлопцям, цим мужнім їхніх вчинках, ми можемо з вами зібратися сьогодні тут. І я сподіваюся, що їхня смерть не буде даремною. Слава Україні! Хочу подякувати університету за те, що вони вшановують пам'ять наших героїв. Ці хлопці не дочекалися 75-річчя університету. Вони загинули за наше майбутнє. Ми повинні наслідувати їхні вчинки, бо це є приклад для нас всіх. Слава Україні! Героям слава!